Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую у відкриту групу в Telegram, де ви зможете знайти найкращих плиточників. До вашої уваги хочу зробити огляд, повторний огляд, але вже з якимось досвідом, до системи по порізки плитки великогабаритної плитки. Це система Siri. Я не знаю чому, вона досить забута майстрами, або не так рекламується, такі як Sigma або Raimondi. Але я рахую, що вона не гірша, а в деяких випадках навіть і краще, ніж більш імениті. Але перед цим я хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Ви знаєте, що Росія напала на мою країну Україну. Росія вбиває і росіяни вбивають українців. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не купляйте нічого російського, не беріть росіян на роботу. Росія має стати країною ізгоїв. Повертаюсь до плиткоріза Siri. Він складається глобально. Які у нього переваги? Ви можете досить детально подивитися попереднє моє відео, але у нього не одна, а досить багато переваг. Слідує перша перевага. Він їздить на ось таких залізних, міцних роликах по залізним трубам. Тут похибки немає взагалі. Слідуюча перевага. Ось ця шина дуже міцна. Вона витримає, як на мене, довгі роки експлуатації і буде тримати форму. Труба, знос труби, тут такі труби з нержавійки. Я впевнений, що вони будуть працювати довгі-довгі роки без якихось доробок або замін. Це не алюміній, який теоретично може стертися. Це не пластик, який може стертися. Єдине, що тут можна міняти підшипники. Тут два підшипника стоять, але у них тут дуже просто їх міняти. Які ще плюси у цієї системи? Дивіться, тут 6 вакуумних присосок. 6, не 3. І присоски, до речі, досить надійні і якісні. Вони якісно тримають. Хоч вони ось такі мають простяцький вигляд, але вони пересуваються, закріплюються і міцно тримають на різних поверхнях. Це не китайські присоски, які не тримають на складних поверхнях. Це окремий огляд у мене є по присоскам, і я впевнений, і вони там зайняли, як на мене, гарну місце в огляді. Тепер, по каретці. Що по каретці можу сказати? Якщо ви подивитесь на конструкцію каретки, ви бачите, що тут величезний ричаг. Тут ричаг складається приблизно біля 20 см. Тому цією кареткою можна різати і керамограніт товщиною до 11-12 мм. Тому що тут величезний ричаг. Звісно, цей ричаг має і мінуси. Треба контролювати зусилля, коли ви ріжете тоненьку, гладку або шероховату плитку, щоб її не переламати. Який переваг? Що можна тут міняти різці. Теоретично тут зроблено тільки під їхній різець, але трошки доробивши, можна вставляти і інші різці. Багато тут переваг в цій конструкції. Крім того, все зроблено міцно. Подивіться, яка товщина метала. Подивіться, тут надійність на першому місці. Але найбільше мені сподобалось це каретка. Каретка унікальна. От я думав, що раймондівська каретка, вона найкраща. Звісно, це конкурент Раймонді. Sigma пішла зовсім по іншому шляху. У Sigma каретка тільки для прямого різу за допомогою кутової шліфмашини. Нічого іншого сігмовська каретка не робить. Чому я порівнюю з Sigma? Тому що це італійський плиткоріз, виготовлений в Італії, і якість відповідає якості Sigma і якості Raimondi. І ціна відповідає. Звісно, я з ними і порівнюю.
Звісно, наближується по якості Рубі плиткоріз, але він ще не розробив каретку. От коли розробить каретку, плиткоріз Рубі новий, тому ми будемо його і порівнювати. Так, тепер про каретці. Чому вона унікальна? Чому вона виконує дуже багато функцій, таких, які не виконують взагалі ніхто? Перша її функція – це виконувати прямий різ. Кріпиться, щоб ви розуміли, кріпиться вона на 4 таких же роликах вогнутих, які ходять по залізним направляючим. Тому надійність тут і що тут немає ніяких люфтів, а якщо вони є, можна підтягнути за допомогою ексцентриків. Там стоять ексцентрики, ви можете підтягнути, щоб не було люфтів. Шикарна конструкція. Слідуюче, що вона може робити? Перше, це різ по прямій. Коли отак стоїть кутова шліфмашина, вона робить різ по прямій. Слідуюча функція, ви можете її покласти на кут 45. Для цього треба її ось так. Раз. І ось так. Звісно, можна поклати і під кут 45. Зараз для прямого різу. Для цього треба підняти, відхилити, і знову опустити і зафіксувати. Тут 4 пластикові болта для швидкого фіксування. Але це не все. Це ми будемо робити різ під кутом 45. Але можна ж зняти, я потім зніму і поставлю, щоб ви бачили, як це відбувається, ось цю кришку, і на це місце поставити або фрезу, або підошву з черепашкою. І можна робити або шліфування вже того, що ви порізали під кутом 45. Звісно, можна сюди поставити черепашку для того, щоб шліфувати по прямій. Як на мене, це унікальне рішення, якого немає в жодному плиткорізі, якщо ви будете шліфувати за допомогою черепашок або фрез. Сюди ж можна поставити в такому положенні і випуклу фрезу, щоб робити випуклу фасочку. Ну, як на мене, унікальне рішення. Крім того, мені подобається кількість регулювань і кріплень в цій каретці. Подивіться, будь ласка. Якщо, це і для шліфування, і для різу. Якщо ви трошки подивитесь знизу, тут стоїть ще одна каретка, яка поперек рухається. І ви можете ось таким вільним рухом притискувати, або, якщо це шліфування, або міняти на невеличку відстань, там десь біля 2 см, оця каретка ходить. Крім того, вона дуже легко фіксується цією ручкою і вже мертво стоїть. Унікальне рішення. Так само тут є ексцентрики, щоб затягнути. Слідуюче, подивіться, ви можете піднімати і опускати диск за допомогою ось такої простої, але якісної приспособи. Ви можете ставити диск на будь-яку висоту. Звісно, цю приспособу можна теоретично зняти. Якщо ви її знімете, то ви побачите, що можна і вручну регулювати висоту і фіксувати на будь-якій висоті. Як на мене, дуже мені подобається оцей принцип. Хто хоче за допомогою крутилочки, хто хоче вручну. Тепер, що мені подобається, унікальне рішення – кріплення самої кутової шліфмашини. Ви можете її трошки туди заглубити, ви можете підняти за допомогою оцього кріплення. Вона підходить до більшості. Ви можете оце кріплення в сторону відвести, якщо у вас дуже потужна кутова шліфмашина. Ви можете для оцеї маленької, бачите, звести трошки, і кріплення йде дуже надійне на ось такі фланці. Просто унікальне рішення, мені дуже подобається. Звісно, пиловідвід також тут присутній, підключається пилосос, але немає знизу, я впевнений, що
пил він не так буде збирати, як його конкуренти. Але більшу частину пилу він збере. Крім того, в комплекті йде шикарний диск, тоненький, на 1,2 мм, котрий призначений для прямого різу. Цей диск для прямого різу. Не треба їм різати кут 45. Якщо ви хочете різати кут 45, купіть нормальний дістарівський диск, за допомогою якого ви будете знімати фасочку або робити заусовку. Слідуюче, напрям кутової шліфмашини, щоб вона стояла чітко під 90 градусів. Також є регулювання. Ви відрегулювали, потім зажали ось таким якісним хомутиком, і воно тут якісно буде триматися. Немає претензій. По фіксації каретки. Тут всього 4 ось таких болти пластикові. За допомогою, коли ви виставили необхідний або прямий кут, або під 45, дуже швидко ви можете зафіксувати. Слідуючи, якщо ви подивитесь, вона не перевалюється. Бачите, вона стоїть і не падає, хоча тут доволі багато навантаження. А чому не падає? Тому що тут присутні ось такі маленькі коліщата, причому вони прорезинові. Я їх і не чую, коли рухається ця каретка. Тут, як на мене, дуже вона якісно рухається по направляючій. Хочу детально розповісти про конструкцію каретки і як швидко і просто тут замінювати витратні матеріали. Ну і розповім, які витратні матеріали підходять, які ні. Дивіться, тут всього-навсього відкручуєте ви 2 пластикові болти, знімаєте шайбочки і воно ось так відкидається. Ну, шикарний просто доступ, ну кращого не буває. Знімається ця кришечка, під неї відкритий доступ до кутової шліфмашини. Бачите, що тут нема ніяких перехідників, немає ніяких муфт. Муфти – це і плюс, і мінуси. Мінус те, що соосність їх дає в будь-якому випадку невеличку вібрацію, яка присутня у всіх таких пристроїв, де є перехідник з підшипниками. Тут немає, тут пряме щеплення з кутовою шліфмашиною. Головне, щоб сама кутова шліфмашина була якісна і у неї не було биття. Перед вами Bosch, немає у мене претензій до Bosch. Ви подивіться, як класно він підійшов. Ось у нього викид повітря тут, бачите, якраз є отвір, який через це викидається повітря. Ну, в ідеалі сюди Bosch став. Слідуючи, давайте подивимося, що можна сюди поставити. Наприклад, для прямого різу ми ставимо диск D-Star Estet. Ну, звісно, якщо плитка у вас не товста. Для універсального різу прямо і під кутом можна використовувати Perfect. Для кута 45 використовуємо D-Star Edge Dry. Для того, щоб знімати, скажімо так, покриття з шліфуванням, ось такий пристрій можна таку поставити. Можна поставити ось таку для випуклої фасочки. Можна поставити для шліфування різні площадки, але не всі площадки становляться під цю кришку. Дивіться, вони всі різні по висоті. Наприклад, сама найвисока у мене це дістарівська Baumesser. Вона дуже висока. Подивіться, будь ласка. Якщо ми ставимо, наприклад, ставимо ось площадочку Сенді, то бачите, воно притик і зацепляється за кожух. Можна, звісно, використовувати, але буде більше пиляки. Тому використовуємо площадки ось такого плану. Наприклад, це також Біхай не підійде, Baumesser не підійде, Сенді не підійде. А що підійде? А підійде Stonecraft. Дивимося. Я притримую ззаді болгарку, вісь. Так. Опа, вона підійшла. Бачите, вона не зацепляє кожух. Звісно, можна без кожуха, але з кожухом буде менше пилу. Так, відкручуємо. Давайте, що ми спробуємо ще? Ну, я думаю, оце буде користуватися, оця фреза для шліфування буде користуватися попитом. Накручуємо.
Що це в мене все з рук летить? Ставимо. Бачите, вона є місце, вона не цепляється. Хоча трошки цепляється. Ну-ка. Ні, не цепляється, це треба докрутити. Так що от такі фрези, які глибоко заходять, і черепашки можна використовувати з кожухом, буде у вас менше пилу. І ви побачили, ось тут пилосос підключається, сама конструкція дуже проста. І частково, звісно, не повністю, але вона зменшить кількість пилу. Що входить в комплектацію каркаса? В комплектацію входить ось такий якісний диск Сірі товщиною 1,2 мм. Входять дві струбцинки, входять ключі і ось такий величезний кейс для зберігання і перенесення. А це каретка для ручного різу і комплектація. Ну, забув сказати, що смішний такий розламувач у Сірі. Як на мене, це єдиний мінус цього плиткоріза, це розламувач. Але це легко виправити, купляючи ті розламувачі, які гарно працюють. Подивіться, будь ласка, я поставив фрезу для шліфування, для грубого шліфування. І як легко і зручно користуватися. Бачите, як воно легко регулюється і фіксується. Немає в мене претензій. Звісно, можна поставити більш агресивну фрезу. Звісно, менш агресивну. Можна поставити черепашки різного формату. Можна поставити фрезу і для випуклої фасочки, ну, звісно, яка підходить для даної мети. Так що це один з найуніверсальніших виробів. Звісно, він не може робити, що в Раймонді ще який плюс, що він може робити на торці паз. Я не побачив такої функції в цього апарата. Як на мене, цей плиткоріз і даний каркас мені дуже подобається. Я впевнений, що він незаслужено якось чомусь не розвинений. Але зараз ціна що Раймонді, що Сігми, що Сірі, вона приблизно стала одною, приблизно однаковою. Тому майстри, перед тим як купляти, у них є вибір, постачальники даної техніки будуть змагатися по ціновому сегменту, і ви виберете для своєї мети найкраще. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, захищайте, допомагайте ЗСУ. Слава Україні! Слава ЗСУ!